вузько, але, як бачите, пройти можна. Окопними лабіринтами на позицію до своїх бійців пробирається командир артилерійського підрозділу 28-ї бригади ЗСУ Артем. У нього сьогодні день народження. Майору 32 роки. Так, що, чай, каву? Як завжди. За 9 років офіцером, мабуть, я тільки 2 дні народження зустрів в спокійній обстановці. Решта були всі на, фактично, більшість на фронті, декілька на полігоні. У бліндажі серед кухонного начиння помітно виділяється спортивний інвентар. Гриф, гантелі та важкі диски для штанги. 210 кг якось тягать міномет. Тому спорт, вільний час, будь ласка. Якщо солдати не копають, то гантелі завжди допомагають. Від глибини траншеї тут, на Бахмутському напрямку, часто залежить життя. Тому можна окопатися ще глибше, наполягає Артем. Все добре, можна буде трохи, відповідно, під окоп, що глибиться там. Встанете якось там на півметра глибше. І, в принципі, можна буде забігати вже сюди, а не ниряти в щель. Поки командири з бійцями перевіряють окопи, їх постійно переслідує місцевий пес Тоша і не зважає на такого ж місцевого кота. Наше домашнє, можна сказати, щоб не відвикали, я тут вдома. Не воюють між собою? Ні, вони дружні. Вони вже здружилися. Поначалу там кричали, а так зараз вже нормально. З досвіду знаю, з 14 року, що навіть тварини відчувають обстріли за там пів хвилини. Вони це добре відчувають. Тому треба мати. Наші менші побратими. На фронт Артем потрапив ще 2014-го, одразу після військової академії. Багато років служив у морській піхоті. Повномасштабне вторгнення Росії зустрів артилеристом. Командування завчасно прийняло рішення підрозділ вивести в поля, а не тримати всіх в казармах. Це відповідно, ну, зберегло практично весь особовий склад. У перші дні бригада Артема захищала Одесу, тримаючи російські десантні кораблі на відстані гарматного пострілу. З'єднання перекинули захищати Миколаїв і звільняти Херсон. Так що, почалась наша дорога в ад. Ми відтягнули на себе досить великі сили противника, що дало змогу на Харківщині провести блискавичну операцію по звільненню області. Ми також пішли в наступ, відбивали території. На черний день закінчився, да? Руслан, ми живі? Ми живі, тільки він не закінчився, він продовжується. Під Херсоном Артем підірвався на протипіхотній міні, втратив ногу. Але після лікування та протезування знову повернувся на фронт. У тилу залишатися не схотів, хоча, каже, варіанти були. За 5 місяців я повноцінно став на ноги і вже найбільше дискомфорт йде від відсутності протезу, ніж в ньому. Не настільки звик і комфортно в ньому перебувати і ходити, що от, коли його знімаєш, вже дійсно відчуваєш, щось не вистачає. Хоча були пропозиції піти на викладати, тобто більше в тил, там вже можна пропонували там подумати про військкомат, а я сказав, це зараз не для мене. Я польовий офіцер. Під Бахмутом на протезі Артем воює другий місяць. До свого поранення вже ставиться з гумором. Побратими це відчувають і армійськими жартами підтримують командира. Піратом обзивають, кажуть, що попугая подарують. Це все нормально. На питання, як нога, то я можу відповісти, не мерзне, не мокне. Можу і так. Не чешеться. Ну, саме іронія, це нормально. Водночас Артем зізнається, що йому і таким, як він, неприємно, коли в тилу, бачачи бійця з втраченою кінцівкою, люди відводять погляд. Суспільству каже, що доведеться звикнути, що через війну людей на протезах буде чимало. Були люди, які підходили, там, дякували, це дуже приємно, це архі, круто. Але більшість людей просто на те дивляться і, як, типу, не бачить. У мене не дуже складна ампутація. Є набагато складніші. І люди думають, що ну, мені важко, та мені не важко. На сьогоднішній день протезування досить технологічно сильно просунулося. І ще просуватися. До нас ще тільки починають доходити західні технології. Артем запевняє, із протезом замість ноги йому комфортно керувати авто, ходити і ось як зараз швидко підскочити до мінометного розрахунку. Адже супротивник теж не сидить без діла. З досвіду можна сказати, що падіння однієї міни на годину відбуває бажання робити будь-що. Вогонь!
Постріл! Відбій, замаскуватися. Особовий склад в укриття. Після пари-трійки пострілів українського міномету російські військові на якийсь час знову сховалися в укриття, повідомляє аеророзвідка. Так, днем вони там невеличкими групками, там по два, по три чоловіка, можуть десь з хати до хати перебігти. Так, то вони переміщаються групами нормальними, це по-сірому. Тобто ввечері, коли вже не нічним, не днівним дроном ти нічого не побачиш. Так же само і рано вранці. Переконавшись, що ситуація тут, як люблять говорити військові, під контролем, командир Артем каже бійцям до зустрічі. Йому ще слід відвідати й інші позиції свого підрозділу. Чергуємо до обладної позиції. І що? Правильно. Боремося за Україну. Саме головне. Олексій Продаєв, Микола Рищенко та Олександр Утченко. Радіо «Свобода».